в цьому влозі Катя буде усміхнена і насолоджуватись процесом. Це місце, звісно, на слабкодухих. I'm gonna go and break your door key. А тут стає все холодніше. Миватися крижаною водою на воді дуже бодрить. Намасте! Мені треба вчитись торгуватись, бо це капець. Ці сходи. Stairs and stairs again. Я напурна. Нема. Це був просто хардатек. Пам'ятаєте, я вам обіцяла Каті, яка на неї посміхається в цьому влозі? Я вам збрехала. Намасте, друзі! Досі не можу повірити, але ось-ось здійсниться моя мрія побувати в Непалі. Місці, яке так часто бачила в документалках про сходження на найвеличніші гори світу. Саме в цей аеропорт в Катманду прибувають альпіністи, які йдуть на сходження на Еверест. Вибирайся звідти! Але нам не туди. Спочатку треба отримати непальську візу. Заповнюєш всі свої дані в автоматі, потім відстоюєш оту довгу чергу на оплату візового збору. Віза на 15 днів коштує $30. Потім в мене сталася прикра подія, коли якийсь чувак розвів мене заморену після перельотів на $20 чайових за те, що поклав мою сумку в машину. Коли ти дуже втомлений після перельотів, тебе дуже легко стрясти $20. Буває. Майже весь час після приїзду я провела в готелі, бо переліт просто розрядив мене в нуль. І сподівалася цієї ночі нарешті виспатись. Ну, або як вийде. Але я нарешті виспалась, тож ласкаво прошу у Катманду. Це місто одразу задіє всі твої рецептори і відчуття. Нюх, бо пахне всім одразу. Пахощами, пилом, масалою, бензином і чимось ще, що краще не ідентифікувати. Зір. Він тобі знадобиться, щоб тебе не збили мотоциклісти. Зебри тут є, але вони, знаєте, більше для краси. Як це перейти? Слух, бо місто не замовкає. В Катманду є лише два типи водіїв. Ті, хто сигналять, і ті, хто ще не встиг це зробити. Це місце, звісно, на слабкодухих. Дуже багато звуків, дуже багато приводів померти. Всі тобі сигналять. Люди, коні, мотоциклісти, велосипедисти, машини. Всі підряд. І навіть дотик. Бо хто ще почухає всіх цих песиків, як не я? На вулицях Катманду одразу помічаєш, як багато людей тут носять маски, викликаючи ковідні флешбеки. Катманду входить у топ місць з найбільш забрудненим повітрям у світі. Інше, що ти тут одразу помічаєш – кольорові прапорці всюди. І в Непалі це не просто декор. Це прапорці бажань, і на кожному з прапорців мантри. Ідея в тому, що вітер ніби зчитує їх і розносить по світу. Тобі навіть робити нічого не треба. Дуже зручно. Я навіть щось накупила собі таких штук 5 мотків, тож, може, комусь треба? Основні релігії в Непалі – індуїзм і буддизм. А моя улюблена деталь – молитовні барабани. Їх треба обертати за годинниковою стрілкою. І кожен оберт – це теж ніби міні-молитва. У Непалі треба бути готовим, що як турист ти будеш притягувати увагу. Ну що ти хочеш від мене? Хтось обов'язково просить у тебе грошей. Тут це частина досвіду.
У мене вже кілька людей підійшли. Хто ти, що ти, познайомитись. Питають, звідки, куди йдеш, а я не дуже хочу знайомитись з людьми. Бо я не знаю, що вони від мене хочуть. До речі, про гроші. Коли виграю в лотерею, нікому не скажу, але знаки будуть. Десь 10 доларів. У Непалі свій календар. І зараз тут 2081 рік. Коротше, подивилася, як воно в майбутньому. І що хочу сказати. Метро на Виноградар в Києві все ще будують. Але настав час моєї великої мети. Я приїхала сюди не тільки нюхати масалу і перебігати дорог без зебри. Моєю ціллю був трек до базового табору Марті Хімал, менш популярного сусіда Анапурни. Але про нього розповім трохи згодом. Спочатку в нас був невеличкий кросфіт у непальському стилі. Всі у нас забрали паспорти, кудись віднесли. До безпеки в аеропорту тут ставляться без фанатизму. Тут і спокійно проходять із пляшками води. І десь у цей момент ікнули німці, які не пустили на борт мою пляшечку міцелярки. І так 14 заряджених на пригоди дівчат вирушили до Покхари. My Aerophobic S пережила цей переліт. Ми прибалділи від краєвидів і доїхали до стартової точки нашого маршрута. І так почався перший офіційний день треку до базового табору Марті Хімал. А я розповім вам, що ж відбувається. Всі знають про трек до Евереста, але в іншому напрямку є не менш мальовничі шляхи до Гімалайських гір. Трек до Анапурни, Манаслу, Марті Хімал та багато інших менш розкручених. Трек Марті Хімал був вперше досліджений лише у 2012 році. Тобто цей маршрут ще свіжіший, ніж деякі мої жарти. Кожна зупинка тут – це чай. Pull the thermos like this and put like this. So professional. You just and I pass you like this, and you pick them up and you drink it. І я впевнена, що на 70% складалась з масала чаю. На багатьох треках в Непалі туристи селяться у так звані лоджі. Це невеличкі гостьові будиночки, де можна переночувати і щось перекусити. Не 5 зірок, але ти отримуєш повний колорит. Мені здається, ваші молитви були почуті, і в цьому влозі Катя буде усміхнена і насолоджуватись процесом. Тут мене знайшла місцева дитина і... Все, виходить, тепер це моя дитина? Так же заводять дітей, правда? Ах так, я не сказала, що це був йога-тур. Не те, щоб мені хотілося після дня з рюкзаком ще напрягатись, але вже підписалась. Потім я постояла над душею наших кухарів, а наш гід дістав свій ніж з фільму жахів. I'm gonna go and break your door key. Універсальна річ – і траву підрізати, і повільних туристів. А потім був один з тих моментів, з яких і складаються спогади про подорож. Я про цей момент, звичайно. У нас тут сидить такий товариш, назвемо його Жорік. Ну ладно, Жорік виглядає як не дуже небезпечний. А з цим товаришем що делать? Назвемо його Семен. Так, Семен, ти не збираєшся на нас впригнути вночі? Так, по-моєму, Семен визвав підмогу. Назвемо його Валера. Блін, Валера, куди ти повзеш? Так, блін,
Семен, дивись за Валєрою. Жорік, ти дивись за Семеном. Переживши ніч з Жоріком та його багатолапою компанією, ми прокинулись із нереальним краєвидом за вікном. Вже звідси видно південну Анапурну, Мачапучари і ще купу гір, які виглядають епічно. Його я трохи проспала. Shame on me, знаю. Але далі вона буде, обіцяю. Після кави з видом і сніданку з дівчатами ми віддали найважчі речі портерам. Серйозно, я не уявляю, як вони це носять вгору. І вирушили до Форест Кемп. Дорога туди зайняла десь 6-7 годин дуже неспішної ходи із зупинкою на обід. Файналі. Форест, мать його, кемп. Блін, не файналі. І навіть не цей. О, там. Він вибрав найвищий. Ага. And finally. Реально, да? Так, з удобств. У нас є туалет і душ, в який жива черга. Я тільки що помила голову і тепер думаю, нащо, бо я захворію. Anyway. Душ, до речі, коштує 300 рупій з людини за користування. Так, я помила голову, тепер не знаю, як її висушити. А тут стає все холодніше. А поки ще є електроенергія від сонця. Можна зарядитись. Початку живої черги, поки мені вистачає. Поки ми чекали на нашу вечерю, був час для себе. Хтось читав, я, наприклад, намагалась не злягти з пневмонією, тому сушила волосся біля пічки. Згоріти не боялась, бо я вже і так вигорівша. Досуг на жіночому таборі. А в наступному лоджі знайшовся Григорій. Що це таке? Подивіться на масштаб. Боже. Ну а зранку я таки прийшла на йогу, бо я йшла сюди просвітлюватись. Якщо вам цікаво, чим годують, це late breakfast. В Непалі омлет, картопля, тибетський хлібчик, кава, сорі. Це рисовий пудінг і це омлет vegetarian. Плюс-мінус всі замовляють щось таке. День номер 4. Ми йдемо з Форест Кемп до Бадалдада. Якось так. У цей день нам майже весь час відкривався неймовірний вид на гору Мачапучари. І я не можу вас залишити без цікавих фактів. Це гора Мачапучари. І вона в Непалі є священною, на неї не можна підійматись, тому, наскільки я знаю, ніхто туди ніколи не підіймався. Ви далі ще почуєте суперечливу інформацію про цю гору. Я вже казала, що мені сподобалось нікуди не гнати. Це був мій головний запит на цю подорож. Не бігти вгору, не переживати, що відстаю чи йду повільніше за інших. Я хотіла роздивлятись красу тільки на фото вже після повернення, бо в моменті не було сили часу. Цього разу в нас не було мети зійти на якусь вершину, тільки кайф від гір і йога. Намасте! І ви знаєте, я отримала кілька корисних для себе інсайтів. Виявляється, я просто не люблю ходити ані швидко, ані повільно. І прокидати зранку на його теж. Лоу. Ну які вже є інсайти? До речі, чим вище тут піднімаєшся, тим більш платним все стає. В наступних лоджах підзарядити телефон або підключитись до інтернету коштувало по 300 рупій. Як повернусь, місяць не буду сходами ходити.
Так, годин за 5 ми дійшли до точки, де можна було випити шикарну каву з видом. А тепер уважно. Це не учбова тривога. Я вперше спробувала себе в ролі інтерв'юєра. Не раміна, звичайно, але... Do you climb mountains? Do you like No, I it? don't want to. Have you ever trekked to Everest? No, I haven't, but I don't want to go also. Traffic all the way and like too many crowds. Yeah, and Everest, yeah. Machapuchara mountain. People can climb there, right? Yeah, it's, Why? you can see it's safe also. It's like in a very vertical shape and also it's like very impossible to climb. That's why it's... Чули про Мачапучари? Тут була вже інша версія, чому ніхто на неї не піднімається. Далі буде ще. У нас тепер новий член нашої команди. Так неспішно, що за годинку ми дійшли до наступного кемпу. Вже з +1. Все, ми дійшли до нашого Majesty Himalayan кемпу. Finally. Йо-моє. Коротше, що хочеться сказати. Дуже гарно, класно, але це не Расторінг Уік. Тобто, якщо ви йдете сюди у відпустку відпочити, то це не дуже про відпочити. Я би взяла ще відпустку після цього, бо, у вас дуже щільний графік кожен день. Якась активіті. Ой, коротше, так. Пес, який прибіг з нами з попереднього лоджа, почував себе тут як завгосп в школі, який всіх контролює і час від часу роздає люлі. А потім у цій затишній залі з пічкою була йога, яку я вже не могла пропустити, бо навіть пес прийшов постояти в собаці мордою вниз. Такий от каламбур. Десь на 4-й день звикаєш, що та їжа, яку ти замовив, не завжди буде збігати з тією їжею, яку ти отримаєш. Про твій салат можуть забути, або принести їх 2. Начинка омлету, в принципі, може бути досить рандомною. Але після дня в горах все, що тепле на тарілці – сюди. Ой, рано, русалки сиділи. Наступного ранку, поки наш пес ганяв наш сніданок, дівчата наповнювали притулок українськими піснями. Лети, вибирай, можеш заміж ти. От наче всі лоджі схожі між собою. 2 ліжка, може тумбочка, все. У мене одне. Але цей лодж якийсь прям топчик. По-перше, подивіться на оце, з яким видом ми прокидаємось. Піцу тут готують просто топ. Собака з курками. Так. Не знаю, тут пічка. Тут якось прям душевно. Тому цей лодж у мене поки найулюбленіший. Рекомендую. По-моєму, він називається Majestic House. Якось так. Потім була традиційна йога, яку я не проспала, з космічним видом на південну Анапурну. Про Анапурну розповім вам трохи пізніше. Не перемикайтесь. Коротше, погані новини. Гід каже, що треба залишити ноут тут.
і не брати його до бейскемпу. Мені, як тривожнику, це дуже складно залишити свій ноут в цьому кемпі і піти собі далі. Але, мабуть, доведеться. І так, я весь цей час несла ноут з собою. Щоб що спитаєте? Просто. В цей день ми йшли вже в наш кінцевий лодж перед нічним виходом до базового табору Марті Хімал. Ці сходи бісять. І чим вище ми підіймались, тим все більше нас покидали сили. Але гід розважав історіями про туристів, які пропали безвісти десь в цих краях. Добре, що п'єш. Як вона? Я свою стильну шапочку купила за 750 рупій. Ніка таку ж купила за 350. Мені треба вчитись торгуватись, бо це капець. Десь за годину 10 ми дійшли до нашого хайкемпу, з якого будемо завтра йти на наш фінальний. Останній лодж майже нічим не відрізнявся від інших. Тільки тут було значно холодніше. І погода зовсім зіпсувалась. Добре, що ми так швидко дійшли, бо погода починає псуватися. Нічого не видно і вітер. Я вам скажу, що вмиватися крижаною водою на холоді і вітрі і морозі дуже-дуже бодрить. Не рахуйте. Тож ми розважались хто як міг в загальній залі, яка опалювалась. Поки в нас негода, туман і неможливо зарядитись і немає інтернетіка, я тут розважаюсь тим, що читаю книгу, яку сюди притарабанила, про сходження на перший 8-тисячник. Це 8-тисячником була Анапурна, яку ми, походу, бачили, але це не точно. І на половині книги, і вони все ще шукають Анапурну. Вони все ще не можуть її знайти. Вони такі, де Анапурна? Нема. Половину книги шукають. Важко було в 50-х, я вам скажу. Написав цю книжку французький альпініст Моріс Ерцог, який у 1950 році з командою таких самих ідейних хлопців вирішив здійснити перше в історії сходження на 8-тисячник. Спочатку їх ціллю була гора Тхаулагірі, але з нею не склалось. Тож вирішили брати сусідню Анапурну висотою 8091 метр. Але півкнижки вони тупо шукали, де та Анапурна взагалі стоїть. По Google Maps тоді ще не існувало, але спойлер таки знайшли. І 3 червня Моріс та його напарник Луї Шаналь стояли на вершині цієї величі. Але в горах стаються ще ті трилери. Ще біля вершини Луї Шаналь відчув, що відморожує ноги, що тільки посилилось після часу, проведеного на горі. А Моріс Ерцог під час спуску вниз примудрився впустити рукавиці. А голі руки на 8000, як ви розумієте, це не дуже весела історія. Проте це були ще квіточки. У таборі 5 вони зустріли товаришів, які кинулись їм допомагати. Одному з відмороженими ногами, іншому з руками. Та коли всі 4 почали спускатись, налетіла буря, яка унеможливила подальший спуск. І вони вирішили заночувати прямо на місці. А щоб було не скучно, Лашаналь провалився в тріщину. Наче проблем до цього було замало. Але парадоксально, тріщина тоді виявилась їх спасінням. І всі 4 спустились туди для ночівлі, ділячи 2 спальники на 4. І коли здавалося, що гірше вже не буде, наступного ранку ті 2, що не були на вершині, осліпли від сніжної сліпоти. Так вони і спускались. 2 осліплі, 1 з обмороженими руками, другий з обмороженими ногами. Ну і на додачу їх ще накрила лавина. Чим закінчилась ця історія, можете дізнатися з його книжки, яка після виходу наробила так багато галасу, бо інші члени команди мали інші версії, що ж відбувалося в тій експедиції. А донька Ерцога Фелісіті пізніше розповідала, що її тато був дуже важкою людиною з манією величі.
Коротше, рекомендую почитати про цю історію, бо там пристрасті на рівні документалок Netflix. А нам пора виходити на наш фінальний ривок – нічний перехід до базового табору Марті Хімал. 3:30 раночку. Щоб це кудись хотілося йти. Брекфест. Що нам мог послати? А що це чиз? І 2 яєчка. Яєчка нам сьогодні знадобляться. Катя з майбутнього, яка вирішила знов піти кудись. Подумай. Julia. Традиційно всі сходження або такі фінальні виходи відбуваються ще до світанку, щоб встигнути повернутись назад, поки не почала псуватись погода. Вся сила волі йде на те, щоб виповзти зі спальника в холодину. І нагадую, каву пити не можна. Я тримаюсь в такі моменти тільки на бажанні зняти для вас контентик. Тож поставте лайк, натисніть ту підписочку. І буде вам щастя, обіцяю. Нас розділили на міні-групи між портерами, і ми пішли моїми улюбленими сходами наверх. А коли стало важко, я подивилась, як портер танцює гупак з моїм рюкзаком за плечима, стало ніяково, і я пішла якось бодріше. Не знав, ступеньки. Сходить. Можна. Десь за 2 години ми дістались нашого першого підстопу, де застали просто нереальний світанок. Пам'ятаєте, я вам обіцяла Катю, яка на неї посміхається в цьому влозі? Я вам збрехала. Не буде такої Каті, бо це важко. Коротше, ми навіть ще не на 4000. Брейкпойнт. На цьому місці підприємливі непальці продають все той же масала-чай, але вже втричі дорожче. Правило, що чим вище ти піднімаєшся, тим дорожче все стає, продовжує діяти аж до базового табору. Але скільки там того життя, щоб не випити чай з видом на Анапурну? Про Гімалаї кажуть, що вони змінюють кожного, хто сюди приходить. І, мабуть, це в тому числі через масштаб усього, що ти бачиш. В Непалі знаходяться 8 з 14 восьмитисячників, найвищих вершин світу. Гімалай – це гігантська стіна, що тягнеться через 5 країн і росте в середньому на сантиметр щороку. Він сказав, що після в'юпойнту буде не так важко. Натрендів. Я думаю, що ми десь на висоті 400-4200 зустріли такого гостя. I wish I had Хто ти такий сладкий? Може він такий м'який? Пішла за камінчик в реструм, і в мене впав телефон на схил. Покотився. Це був просто нір хартатек. Я його просто на обриві спіймала. Просто не так. Шкода телефон, скільки контент. Як я вам покажу? Так поступово, не дуже кваплячись, о 9 ранку ми дотопали до тої самої відмітки – 4500 метрів. Дійшли. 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 Так, дівчатка, хлопчики,
і небінарні персони. Ставимо лайк, підписуємось на каналчик. І я може ще раз кудись попрусь в свою відпусточку, щоб зняти вам контентик. А поки ви відпочивайте, пийте чайок, кавусю, що вам там. А ми будемо спускатися потроху. А поки щаслива Катя на відео насолоджується тим, що нарешті дійшла до цілі і не знає, що ввечері зляже з температурою 38, підсумую свої думки про цю подорож. Хто давно хотів піти в гори, або вже бував в горах і хоче чогось новенького, рекомендую. Цей шлях до Марті Хімел виграє у треку до базового табору Евереста по часу. Всього тиждень-півтора замість 2-3. А для людей, в яких відпустка всього 2 тижні на рік, як в мене, це критично важливо. Але при цьому цей трек дає повне відчуття Непалу. І краса Гімалаїв, і місцевий побут, і та сама атмосфера, за якою всі сюди їдуть. Дехто з моїх знайомих альпіністів навіть казав, що цей трек їм подобається більше, ніж Еверестовський. Проте, поки я не сходила на обидва, сама порівняти не зможу. А я пішла шукати свою наступну ціль.